радий представити гостю нашої студії, перекладачку, письменницю Світлану Лавічкіну. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Дякуємо, що ви з нами. Вчора, спілкуючись з вами з телефоном, ви сказали, у мене пасивна українська, проте українці. Подивіться, як можуть гості з Німеччини добре володіти українською. А звідки такі секрети, звідки така добра українська? Це не дуже велика таємниця. Українська мова завжди була присутня в моєму житті, вона була пасивна, це так. Я з російськомовної родини, але мої батьки у свій час не звільнили мене від вивчення української мови, і я дуже вдячна їм за це. У мене була чудова, гарна вчителька, яка дуже добре на мене вплинула. Ви в Україні відомі не лише як перекладач-письменниця, а як викладач англійської мови. І завітали до нашого міста із ціллю майстер-класів, проведення тренінгів з літературного перекладу та вольдорфської педагогіки. Тому розкажіть, будь ласка, на кого зорієнтовані взагалі ці тренінги? Чи вже, можливо, були? Ні, вони ще не були, вони ще сьогодні будуть. Угу. Це буде для мене, можна сказати, сюрприз. Я буду працювати зі студентами, я не знаю, як вони володіють англійською мовою і які у них інтереси. Я людина спонтанна, я буду намагатися дещо розповісти, як перекладають, і мій метод, скажімо так. Я людина дуже практична, не сентиментальна, і я багато теорії давати не буду. В 2013-2015 роках ви здобули премії. Це, щоб не помилитися, це була Паризька премія та Лондонського конкурсу. От з огляду вашого, як переможниці, які поради могли дати молодим перекладачам, письменникам? Які перспективи надають ось ці перемоги? Так, це дуже цікаве питання. По-перше, я повинна сказати, що якщо ви пишете або перекладаєте, робіть тільки те, що вам цікаво. Не намагайтесь комусь сподобатися. Це не має ніякої користі. Комусь догоджати, то вже йти в іншому напрямку. Ні. Найперше – це писати про те, що ви любите, але що вас хвилює, що вас цікавить, і бути собою. Це найперше. А стосовно перспектив, які надають перспективи? Чи стало легше рухатися життям і кар'єрою після ось цих перемог? Ви знаєте, ні. Ні. Боротьба – це є боротьба. Ну, боротьба в літературі, її можна назвати скоріш конкуренцією. Угу. Конкуренція в англомовному світі літератури дуже велика. Пишуть усі, скажімо так. І це дуже суб'єктивно. Комусь ти сподобаєшся, комусь ні. Але, як я вже казала, треба гнути свою лінію. Найголовніше знайти цю свою лінію, визначитися, що потрібно саме якщо тобі. Якщо вона є, вона сама себе покаже, вона, ця лінія сама буде керувати письменником або перекладачем. В Україні у вас є певний, скажімо так, певне коло, когорта авторів, які вам подобаються, яких ви перекладаєте. Це, звичайно, що миколаївський поет Дмитро Дмитрович Кремінь, це Василь Голобородько. Чому саме вони? Це знов стосується моїх смаків. Якось у 2010 році мене попросили вишукати українських авторів для міжнародної антології поезії. І я дивилась, багато читала і прийшла до висновку, що мої поети – це Василь Голобородько, Дмитро Кремінь. Потім з Любою Якимчук я познайомилась. Люба Якимчук – дуже талановита молода поетеса. Мені здалось, що вони мають такі теми, які цікаві іноземному читачеві. Є література, яка більш спрямована на місцеві проблеми, і там такі є алюзії, які зрозумілі лише тільки тим, хто тут живе. Так, так. Локальні, скажімо так. Так. Але є автори, які цікаві усьому світові. Вони працюють для України, це немає сумніву у цьому, але те про Україну, що вони пишуть, дуже важливе за кордоном. Взагалі, я думаю, що найбільше до смаку вам історія Совська, якраз лірика Дмитра Дмитровича Кременя, вона осягає усього, вона безмежна, без географії. Вона універсальна, енциклопедична, це такий макрорівень, це такі пласти,
вона гігантська. А в одному з інтерв'ю ви зазначали, що з Василем Голобородьком важкі були проблеми сконтактуватися, важко було знайти номер, потім налаштувати зв'язок. А от як з Дмитром Дмитровичем налаштували зв'язок літературний? Оце було легко. Я тільки думаю, що я йому подзвонила не в дуже влучний момент, але він зі мною поспілкувався. Я повинна була запитати, чи я можу перекладати його твори. Це таке юридичне питання. Потрібен дозвіл. Він дав мені цей дозвіл. І потім ми спілкувалися в інтернеті з його сином, паном Тарасом, який займається також популяризацією його творчості. І учора ми зустрілися вже особисто. Власне, особисто, так. Як взагалі пройшла зустріч? Це було в рамках спілки письменників? Так, так. Дуже-дуже чудово. Чудові люди, талановиті, глибокі. Я дуже вражена, це для мене була честь бути у колі цих людей. Ще однією ціллю вашого приїзду до України є переклад збірки Дмитра Дмитровича Кременя «Скрипка з того берега». Як уже налагоджена робота чи ні? Чи вчора якраз ці питання обговорювалися? Ні, я вже давно працюю над цією збіркою. Переклад поезії – діло дуже кропітке, довге. Невеличкий вірш може зайняти тиждень, наприклад. Мабуть, скоріше, але коли тільки починається робота, треба увійти в ритм поезії, треба якось її увібрати до себе, скажімо так. І я переклала десь третину цієї збірки, там 80 віршів, трохи більше. Я думаю, що ось такі терміни, на які ви вказуєте, знову ж таки яскраве підтвердження того, що перекладацька діяльність – це не ремесло, а мистецтво. Тому що варто розуміти, про що пише автор, його настрій, і це ж саме передати уже англомовному читачеві. А от чи є можливість у нас сьогодні почути варіанти україномовні, хоча б частково, і англомовні вірші? Так. Я забула в моїй кишені це. Я думаю, що ми це виправимо, цю можливість, і зробимо. Отож, друзі, прямо зараз, як бачите, прямий ефір може бути все. Я пропоную дізнатися про ранок іще однієї чудової людини, Ірини Карай. А після цього повернемося і почуємо вірш Дмитра Дмитровича вже вживу від нашої ранкової гості. Отже, як і обіцяли вам, повертаємося до студії з нашою ранковою гостею. І прямо зараз у вас, друзі, є унікальна можливість почути першими, чи не першими, мабуть першими, україно-англійську версію вірша Дмитра Дмитровича Кременя «Загублений манускрипт». Я озвучу україномовну версію, а ви, відповідно, вже англомовну. Отже, київську бібліотеку спалиш, не Олександрійську, то й простять. А чорний сніг, а біла халич, уже з Чорнобиля летять. Київ, Київ, Київ не Афіни, але й тут монгол і сарацин, і чорний попіл з України, і дим із дантових терцин. Сніг у кончі, бранець волі й честі, плаче в тузі, похилив чоло, спалити рукопис, довести, що нас на світі й не було. У яку гірку халепу влипти, і про все історія змовчить, а вже палають манускрипти, і сніг з Чорнобиля летить. А Галя сіє чорнобривці посеред лютої зими, і плачуть птахи-самовбивці, щоб ми зосталися людьми. The lost manuscript. To burn down Kiev library is not too bad. Kiev is not Alexandria. From Chernobyl, black snow, white carrion crows are flying our way. Kiev, Kiev, not Athens. But here too we have Moguls and Saracens. The Ukraine with its corvine ashes and billows of smoke rising from Dante's tercets. Snow in Concha, a hostage of freedom and honor is weeping, his head sadly hung. Burn the manuscript, prove to everybody that we're vanished, gone. History won't ever mention you and your bitter straits. The snow from Chernobyl's falling, the manuscript bursts into flames. But still, in ferocious winter, Galla sows marigold seeds, and the suicide birds implore us to remain humane, to live. Ось так, браво, можу сказати я вам, тому що, звичайно, звучить неймовірно. Скажіть, будь ласка, коли вже буде готово і коли українці також зможуть придбати англомовну версію збірки? Ну,
Я думаю, що мені буде потрібно ще декілька часу на це, може півроку. Я так гадаю, що це через рік. Уже буде англомовна версія цієї збірки. Так. Ну що ж, будемо чекати. Вам дякуємо за те, що в свій досить такий щільний графік перебування в Україні ви виділили час і прийшли до нашої студії. Вам гарного дня бажаємо. А всім телеглядачам нагадуємо ще раз, що сьогодні спілкувалися з письменницею, перекладачкою Світланою Лавічкиною, яка зараз займається перекладом збірки Дмитра Дмитровича Кременя.